перемогою. Перемога, яка була менш валідольною, ніж попередні поєдинки. Все по плану, крім пропущеного голу. Пропущений гол, це, бачите, хороша подача, плюс вітер, трошки наш воротар не розрахував, буває такі м'ячі, раніше вони частіше забивали, зараз, ну, непоганий м'яч, так що тут десь при рахунку 4-0, то вже не так страшно. В принципі, напевно, це, на цей матч краще хлопців налаштувалося, ніж на деякі попередні. Ну, я би не сказав, ми настраюємося на кожну гру, але не завжди виходить зіграти ідеально. Є помилки, і в цій грі були помилки. Але не забуваємо, що ми грали проти команди, яка йде на четвертому місці. Вони теж франківський футбол, він на хорошому рівні. Я думаю, що результат 4-1 на сьогоднішній день відповідає тому, яку гру ми показали, особливо у другому таймі. Ну і відчувається вже, що якщо раніше йшла боротьба просто там за лідерство, то тепер вже навіть хлопці налаштувалися достроково, хочуть вийти в фінальну частину. Я вам скажу, що ще 5 турів і достроково це не так-то просто буде, тому що Волинь теж не тіряє очки, і тут просто нам треба брати свої очки по можливості, і вже в очній зустрічі там більш вирішиться ситуація. І це хлопці... буде через 2 тижні. І хлопцям доводиться грати на 2 фронти? Теж ну так, є. Ви бачите, в принципі, кістяк Ю-19 складають гравці Буковини, але практично всі вони виходять на заміну, а деякі навіть не мають ігрової практики, тому її получають тут. Я від них вимагаю, щоб вони віддавалися на всі 100, тому що лише викладаючись на 100% в іграх і маючи ігрову практику, можна прогресувати. Успіхів у наступних матчах. Дякую.